7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий був поранений в районі проведення операції об'єднаних сил. Такі дані штабу на 18-ту годину. Протягом минулої доби російські окупаційні війська тричі порушили режим припинення вогню. Зафіксовано один випадок застосування забороненого озброєння по селищу Золоте-4 на Попаснянському напрямку. Бійці об'єднаних сил припиняли ворожі атаки, відкриваючи вогонь у відповідь. Більше про ситуацію на передовій знає Ігор Левинок. 82-ми, буквально це було 2 години дня, прилетіло. Наверно, штук 6 прилетіло. Околиці Донецька, позиція армійців неподалік Литовища. Військові одразу застерігають, війна тут не припиняється. Куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. А це ГП, а що? Це ЗУшка. А де? Ну, район Пєсок роботи. Хлопці кажуть, хочеш жити, будь ближче до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр окопів з цього та іншого боку пристріляний. В основному працює калібр 14,5 і більше всього, що з танком і з оптикою, що нам ми ще такої не бачили. Тому що в темноту, блін, при сильних вітрах там, і так метко бить, там реально сидить якийсь чувак, з яким учений шуткувати. Колоди в бліндажах посічені кулями, але й наші бійці налаштовані теж не на жарти. З дозволу вищестоящого керівництва ми тоді відповідаємо достойно. І все, тоді все прекращається, все затихає. І добу тишина, і дві. А ще хлопці розповідають, війна зараз йде з поправкою на погодні умови. Наразі це розмиті дороги і обмежена видимість. В обичну таку погоду ДРГ може працювати, тому що тумани і сніги, і при таких, тобто, глаза тяжело видивитися. Погода бажає кращого, на дворі нульова температура, мокрий дощ зі снігом, тому земля в окопах перетворилася на суцільне місиво. І ось в таких умовах нашим солдатам доводиться воювати і, власне, жити. Солдати жартують, тут не курорт, в окопах по коліно багнюки, у бліндажах сирість, житлову площу доводиться ділити з гризунами. Ну, криси, миші працюють. Понаривали собі ходу, там де тепло, почали штопити. Почало підтікати. Та хлопці не нарікають, тим більше, що серед бійців тут є жінки, які не розкисають, ба навіть подають приклад витримки. Та нормально, сирість приберемо, болото теж, а так все добре, буржуйки є, нормально. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв, подробиці телеканал «Інтер». Українські моряки і надалі перебуватимуть у московському СІЗО. Таке рішення ухвалив так званий Верховний суд Криму. Там відхилили апеляцію на арешт 5 українських військовополонених. Усі вони залишаться в СІЗО до 24 січня наступного року. Сьогодні в суді розглядатимуть скаргу на арешт ще 5 моряків. Нагадаю, 24 українські військовослужбовці потрапили в полон наприкінці листопада у Керченській протоці. Росія розширила санкційний список проти України. До наявного переліку додали 7 компаній та 245 осіб. Тож тепер у ньому 567 фізичних осіб та 75 юридичних. Серед них громадські діячі, бізнесмени та політики, зокрема і народні депутати. Уперше антиукраїнські обмеження Росія запровадила 1 листопада і ухвалили після того, як у травні РНБО запровадила санкції проти 756 юридичних і майже 1800 фізичних осіб за причетність до російської агресії проти України, а також за підготовку і проведення незаконного голосування в окупованому Криму. 560 населених пунктів знеструмлені внаслідок негоди від снігопадів та хуртовин. Найбільше постраждали Полтавська і Дніпропетровська області. У деяких містах та селах Полтавщини скасували навчання у школах. Ускладнено рух транспорту у Кіровоградській, Черкаській областях. Працівники МВС і ДСНС рятують людей з заторів, які утворилися через сильні замети. Про наслідки циклону у нашому репортажі. У Харкові випало вже 20 сантиметрів снігу. На дорогах перемети сягають подекуди метра. Большая проблема по дорогам государственного местного значения – это водители фур, которые едут на лысой резине, вытягиваем, подсыпаем, обеспечиваем проезд. У 6 районах області знеструмлені котельні, лікарні, школи. Отключены котельные общим количеством 45 штук. На этих котельных находится жилых домов 201, больниц 5, школ 37 и 9 садиков.
Затримуються рейси в аеропорту. За даними синоптиків, снігопад припиниться вночі, а завтра чекають зниження температури до мінус 9. Через негоду Черкаська область на порозі третього рівня небезпеки. Зночі тут не припиняється заметіль та штормовий вітер. Від ранку у переметах застрягли сотні машин, знеструмлені десятки населених пунктів, скасовані більшість міжміських пасажирських рейсів. Машини стоять по обочинах, і ніхто нічого не робить, ніхто нічого не чистить. От і все, і це починається приблизно від міста Звенигородка десь. Розумієте, що немає, дорожніх служб немає, в'їхати нереально. І тим більше, що везеш людей. Через замети рух на трасах поліція перевела на ручне керування. На найпроблемніших ділянках чергує важка техніка ДСНС. Ну, у нас вся техніка, яка у нас є, вся резервна техніка важкої прохідності, вона вся залучена для цих робіт зараз. Також ми там залучаємо зараз військовиків, допомогу нам. У самих Черкасах ситуація не краща. Ми ще навіть і оборот не робимо, виходить. Тобто маршрут не доходимо, вже їдемо по тому, там вже насипало сніг. За прогнозами синоптиків, до вечора заметіль та рвучкий вітер послабшують. Однак від завтра знову сніжитиме. Засипає снігом і Сумщину. У північних районах області півметрові замети. Комунальний транспорт курсує за зміненим графіком. На основних виїздах з міста вже добу працює понад 100 одиниць снігоочисної техніки. Автобусне сполучення з віддаленими селами частково заблоковане. Через ожеледицю сьогодні затори і на Прикарпатті. Біля села Олешів до железні черги. Автомобілі стоять по кілька годин. Через слизьку дорогу машини не можуть виїхати на підйом. Хоча автодор відзвітував ще зранку. Проїзд дорогами державного значення повністю забезпечений. У Кропивницькому та Кіровоградській області через негоду оголошено третій рівень небезпеки. Дороги від снігу чистять більше 130 спецмашин. Проте рух на кількох ділянках трас заблокований. Через вітер та налипання снігу без світла в області 91 населений пункт. Працюють майже 40 аварійних бригад. Світлана Шекера, Станіслав Кухарчук, Олена Бринза, Жанна Дучак, Олександр Яновський, Павло Тимошенко, Володимир Кувакін, Зиновій Автанас, телеканал Інтер. Ізраїль обстріляли ракетами з території Сирії. Атаку відбила система протиповітряної оборони. Ніхто не постраждав. За даними сирійського агентства САНА, у відповідь літаки ВПС Ізраїлю півтори години били ракетами по території Сирії. Кілька вдалося перехопити. Постраждали троє сирійських військових. Також ізраїльські ракети пошкодили склад боєприпасів. Індонезійці тікають із прибережних селищ, які зруйнувало цунамі. Люди побоюються нового удару стихії. Це може призвести до нового цунамі, попередили сейсмологи, які спостерігають за вулканом. Жителів попросили триматися щонайменше за 2 кілометри від Кракатау. Напередодні почав підійматися рівень прибережних вод поблизу села Самберджає. Місцеві кинулися навтіки, та виявилося, що це просто приплив. Уряд Індонезії створить новітню систему сповіщення про цунамі. Спеціальні надчутливі прилади стежитимуть за рухом підземних тектонічних плит і завчасно повідомлятимуть геофізичні служби про наближення хвилі. На такі кроки країна наважилася після нещодавнього цунамі. Руйнівна стихія обрушилася на острів Ява. Наслідок 429 людей загинуло, а понад 10 тисяч місцевих жителів залишилися без даху над головою. Рятувальні служби наразі продовжують пошуки зниклих безвісти. Другий щорічний фестиваль китайських ліхтарів стартував напередодні у французькому місті Гаяк. Цьогоріч організатори поставилися до свята ґрунтовно. Вони побудували та прикрасили різнобарвними ліхтариками копії старовинних храмів періоду династії Тан та відтворили зразки тогочасних предметів побуту. Завдяки цьому відвідувачі можуть повернутися на 1000 років назад і побачити, як жили у давньому Китаї. Я була у Берліні та Лондоні на фестивалі ліхтарів, але це місце просто неймовірне. Усі споруди такі унікальні, і кожна світиться якось по-особливому магічно. Понад 7 мільярдів подарунків цьогоріч роздав Санта-Клаус і повернувся на Північний полюс. Про це повідомило об'єднане командування аерокосмічної оборони Північної Америки, яке стежить за пересуванням чарівних саней Бородання. На своєму сайті спостерігачі вже розмістили відео приземлення оленів біля домівки різдвяного дідуся. Понад 60 років тому одна з американських газет випадково опублікувала номер Центру військових операцій США під написом «Контакти Санта-Клауса». Відтоді діти щороку телефонують за ним, щоб дізнатися, де зараз перебуває їхній улюбленець. Маршрут Санти вигаданий, а на дзвінки відповідають військові волонтери. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.